Сьогодні відзначається Міжнародний день резервного копіювання, або інакше День бекапу. Не знаєте, що воно таке? Тоді ходімо дізнаємось. Розібратися з цим питанням нам допоміг Дмитро. Він пояснив, що резервне копіювання – це перенесення необхідних даних на декілька носіїв, щоб у разі пошкодження або втрати їх можна було відновити. А куди ж зберігати ці копії? В останнє час найбільш популярним способом зберігання своїх даних є так званий облачний сервіс. Їх є некоторе кількість від ведучих компаній світу, які цим займаються. Вони або безплатні, або платні, в залежності від об'ємів даних, які можна туди відгружати. І основний принцип, на якому вони построєні, це те, що всі устройства пользователя можуть хранити в собі однакові копії якихось даних, і окрема копія цих же даних лежить десь на сервері цієї компанії, яка, собственно, відповідає за постійну синхронізацію цих даних. У використанні цей сервіс дуже простий та зручний. Якщо на одному з носіїв ви зміните зміст необхідного файлу, то через декілька секунд він оновиться і на інших. Та чи безпечно це? К щастю, більшість цих компаній представляють або США, або якісь інші розвиті країни, в яких законодавство захищає користувача повністю від якогось втручання в роботу цих систем. В цій справі все залежить більше від вас. Ви маєте знати, кому довіряєте паролі від цих хмаринок. І головне, щоб самі не забули, як відкрити ці сховища, бо інакше втратите свої дані. До речі, День бекапу не випадково був призначений на 31 березня. У комп'ютерному середовищі відомі випадки втрати інформації саме 1 квітня. Ось такі жарти. Існує навіть ціла купа першоквітневих вірусів, які активізуються саме в цей день. А ось чи знають миколаївці, що таке резервне копіювання і чи користуються хмарними технологіями? Бувають дуже рідко, допустимо, навіть просто соціальна сітка ВКонтакте, вона буває портить качество або щось, тому, да, допустимо, можна використовуватися цим же облаком, тобто перекинути, зайти і потім вже зберігати собі. Резервне копіювання даних створюється з цілею, якщо потеря даних основних, які у вас є, пройде, їх можна буде встановити. А облачним храненням даних? Да, постоянно. У меня 4 облака. Облачное хранилище, знаете ли, что это такое и пользуетесь? Это первый раз. Слышу. Это нет. Вот это да. Нет, еще, таким еще... не пользуюсь. Нет, слышали, но еще не пользовались. Пользуетесь облачным хранилищем? Облачным, да. Ну, как бывает возможность заходить туда? Что такое резервное копирование? Ну да. Ну это когда копируют что-то. А вы пользуетесь облачным хранением? Ну да, иногда пользуюсь. Для бекапа, там, призначено злетіло, то відвертіться на стару там версію, використовуйте там бекап і резервне копірування. Ось так, дехто чув про таку систему, а інші вже активно її експлуатують. І якщо ви ще не користуєтесь цими хмарками, не боріться і захистіть необхідну інформацію саме зараз.